Ранок у великому місті вітає усіх, хто не спить у 6:30 і розпочинає новий день разом з телеканалом ICTV. Ми починаємо. Усім привіт, друзі. Це ранок у великому місті. До речі, мені пощастило. Запитай, як? Як? Я відкопався вранці. Відкопав автівку. Це переможенька. Я тебе вітаю і сподіваюся, що всі відкопали свої автівки зранку. Ну, а ми розпочинаємо ранок у великому місті. Сьогодні четвер, 11 лютого на календарі. І розпочинаємо, як завжди, з огляду найрезонансніших подій. Зокрема, на Вінниччині зловмисник якось зміг шахрайськими методами обдурити людей більш ніж на мільйон гривень. Як йому це вдалося? Давайте подивимось у нашому першому сюжеті. Торговельно-розважальний центр палав у Дніпрі. Працівників та відвідувачів евакуювали. Зайнялась рекламна вивіска. Полум'я спочатку перекинулась на гірлянди та вікна, а тоді на фасад та всередину ТРЦ, повідомляє інформатор. Охоронці намагались загасити пожежу із середини і з даху. Ліквідувала займання бригада рятувальників. Забрав гроші та вбив. Жорстока розправа сталася у Дніпрі. Чоловік, погрожуючи ножем, зв'язав жінку у її ж квартирі та забрав з сейфа гроші. Тоді зловмисник вдарив потерпілу ножем у шию та втік. Жінка не вижила, повідомляє поліція. Правоохоронці затримали підозрюваного. За жорстоку розправу його можуть посадити на 15 років. Трьом копам, які побили фермерів на Харківщині, повідомили про підозри. Їх можуть посадити на 8 років, пише Державне бюро розслідувань. Кілька місяців тому потерпілі в полі ремонтували комбайн. До них підійшли правоохоронці і, вимагаючи надати документи, почали бити фермерів. Жодних офіційних документів при цьому правоохоронці не складали. Вивезли в ліс та пограбували. У Києві зловмисник запропонував знайомому підвести його на своїй автівці. Дорогою до них приєдналися ще двоє чоловіків. Вони заїхали в лісосмугу, погрожуючи ножем, відібрали в своєї жертви мобільний та золотий перстень. Знайшли грабіжників біля ломбарду, куди ті приїхали, аби здати награбоване, повідомляє поліція. Двох зловмисників затримали. Понад мільйон гривень викрав з банківських рахунків шахрай на Вінниччині. Він створював спеціальні фейкові сайти з переказу коштів. Так отримував реквізити карток і переказував гроші на свої рахунки. Заробляв щомісячно від 50 до 70 тисяч гривень, повідомляє поліція. Чоловіка викрили. Скільки людей постраждали від його махінацій, встановлюють правоохоронці. У нелегальному реабілітаційному центрі в Одесі насильно утримували людей. Серед пацієнтів були навіть неповнолітні. Зловмисники без необхідних дозволів під прикриттям громадської організації створили центр, де нібито допомагали алко- та наркозалежним, інформують у поліції. Вартість курсу лікування сягала десятків тисяч гривень. Отримавши гроші, зловмисники примушували пацієнтів виконувати різні завдання, не дозволяючи їм вільно покидати територію. Умови утримання були жахливими. Двох підозрюваних затримали. У Харкові сутенерами виявились правозахисники. Шестеро чоловіків організували бізнес, забезпечували охорону повій, транспортували їх до клієнтів. Як не парадоксально, але зловмисники входили до складу громадської організації з захисту прав людини. Сутенерів викрали і затримали. Крім того, правоохоронці встановили й 12 жінок, які займались проституцією. Друзі, ну, знаєте, більшість з нас не підтримує, коли держава збільшує штрафи, наприклад, за щось. Але цей штраф я особисто підтримую. Тому що в Україні збираються серйозно посилити покарання за порушення правил дорожнього руху, в тому числі за п'яне водіння. Якщо зараз, якщо тебе спіймали в перший раз, цей штраф складає приблизно 10 200 гривень, то збираються його підвищити до 51 тисячі гривень. І відповідний закон від МВС може з'явитися в парламенті вже наступного тижня. Також збираються підвищити штрафи за розмову по телефону за кермом 510 гривень. А на таку ж суму каратимуть за непристебнутий ремінь і відсутність номерного
знаку. Я, до речі, в цьому законі також передбачено підсилення можливості поліції проводити спеціальні рейди, але насправді, я не знаю, як до цього відноситись, але я особисто за підсилення відповідальності за п'яне водіння, тому що це безпека кожного, моя безпека, ваша безпека, безпека усіх оточуючих. Ну і дійсно, друзі, варто бути обережними на дорозі. Зокрема, поговоримо про те, що сталося на автошляхах. На Вінниччині сталася масштабна автотроща. В Чернівцях водій влаштував перегони з поліцією. Багато всього на дорогах. Давайте подивимося в огляді в нашому наступному сюжеті. Моторошна трагедія в Полтавській області. На об'їзній дорозі зіткнулись дві вантажівки – МАН та Рено. Внаслідок потужного удару обидва водії загинули на місці, повідомляє поліція. З понівечених салонів тіла кермувальників вивільняли рятувальники. Правоохоронці з'ясовують, що ж стало причиною страшної автотрощі. Дорога в Лимонах та понівечені автомобілі. На Вінниччині сталася масштабна автотроща. Спочатку на слизькій дорозі занесло вантажівку з лимонами. Та врізалась у ще одну фуру і перекинулась. Дорогу вкрили цитрусові. Інші вантажівки пригальмовували, побачивши аварію. В одну з них врізався пасажирський автобус міжнародного сполучення. За інерцією зіткнулись інші авто. В результаті в аварію потрапило одразу 7 транспортних засобів. Як повідомляє видання на Парижі, ніхто з людей серйозно не постраждав. Тікав від поліції та влетів у бензовоз. На Київщині добряче влип водій автомобіля GMC. Він проїхав на червоний сигнал світлофора, через що за ним поїхали поліцейські, пише «Українська правда». Водій пришвидшився, вилетів на зустрічку та лоб в лоб втаранився у вантажівку МАН. Керманича позашляховика та двох його пасажирів госпіталізували, один з них у важкому стані. Таксист став учасником шахрайської схеми у Миколаєві. До літньої жінки зателефонував нібито поліцейський і повідомив, що син її подруги став винуватцем ДТП. Аби той уникнув відповідальності, потрібно було заплатити. Довірлива жінка передала незнайомцю пакунок з грішми. Згодом їй повідомили, що треба передати ще. Обидва рази гроші забирав таксист. І згодом він мав переказати їх на рахунок замовника. Подробиць водій не знав, повідомляє поліція. Правоохоронці з'ясовують, хто причетний до схеми. П'яний водій «Лексуса», втікаючи від поліції, спричинив справжній переполох у Чернівцях. Він порушив правила дорожнього руху, за що його намагались зупинити патрульні. Однак водій лише набрав швидкість та намагався відірватись. Вже за кілька хвилин він врізався у БМВ. На цьому не зупинився і все одно продовжив рух. Зрештою, поліцейські таки наздогнали порушника, повідомляє патрульна поліція. На водія склали одразу 6 адміністративних матеріалів. Ходив зі сканером та обкрадав. На Івано-Франківщині зловмисник за допомогою спеціального обладнання, що щитує сигналізації, відчинив припарковане авто, проник до салону та викрав з нього ноутбук та жіночу сумку з особистими речами. Тоді втік на автомобілі. Утім, вже за кілька годин крадія затримали, повідомляє поліція. Швидка не доїхала, знадобились сани. На Львівщині у жінки стався інфаркт. На місце прибули лікарі, але через снігові замети карета медиків не змогла доїхати до будинку, повідомляє сайт «Факти». Лікарі не розгубились і таки доставили хвору до авто. Транспортували її на санях. Друзі, нагадуємо вам про наші поштові скриньки на Укрнет. pavel.rana.ictv@ukrnet. Це моя адреса, надсилайте листи. Друзі, ну а ми про що поговоримо далі в ранку у Великому місті? Зокрема, як робити онлайн-покупки безпечно? Ця тема доволі важлива, я вважаю. Так, друзі, також, що не так з українською статистикою щодо коронавірусу? Дізнайтесь незабаром з нашого сюжету одразу після того, як в нашому ефірі пролунають реклама та факти. Залишайтеся з ранком. Дочекайтеся. Дякуємо, колеги, і дійсно продовжуємо ранок у Великому місті актуальною темою. Онлайн-покупок стає все більше і більше. За певними даними, в середньому 8 покупок на місяць здійснюють українці в інтернеті, а з карантинами і локдаунами їх побільшало ще. Активізувалися і інтернет-шахраї. Як убезпечити себе, як купувати безпечно онлайн, знає наша Альона Нестеренко. Давайте подивимося. Ну,
тлі пандемії коронавірусу та карантину все більше людей віддає перевагу покупкам в інтернеті замість фізичних платежів. За даними української IT-компанії EVO, загальна вартість товарів і послуг, які придбали українці в інтернеті, в 2020 році сягнула 107 мільярдів гривень. Це на 41% більше, ніж у 2019-му. Разом з тим зросла і кількість шахрайських схем в інтернеті. Як не дати себе ушукати і купувати онлайн безпечно? Створення фішингових інтернет-ресурсів, інтерфейс яких дуже схожий на популярні онлайн-магазини чи сторінки банків – один з найрозповсюдженіших нині видів шахрайства в інтернеті, повідомляє Кіберполіція України. Якщо вирішите купити будь-що на таких сайтах-підробках, ризикуєте не лише одноразово викинути гроші на вітер, а й злити дані своєї банківської карти аферистам. Часто посилання на фішингові ресурси надсилають у поштову. В розсилках, кажуть експерти, листи ж супроводжують кричущими фразами-гачками. На кшталт «Поспішайте, залишилася година до кінця акції» або «Купуйте ноутбуки зі знижкою 90%». Зазвичай вони нічим не відрізняються. Вони можуть лише у назві сайта, в URL, там дві букви можуть поміняти місцями, і це візуально непомітно. Тобто, якщо вам дають прямий лінк, ось сюди зайдіть і оплатіть, не робіть так. Фахівці радять зберігати у закладках сайти своїх банків та онлайн-магазини, де звикли купувати товари та послуги. Це завжди безпечніше, ніж переходити за прямим посиланням, тим більше, якщо воно від невідомого адресата. Якщо ж вам подобається відслідковувати гарячі пропозиції і ви свідомо підписуєтеся на купу онлайн-розсилок, не полінуйтеся їх перевірити. Якщо вам це прийшло через імейл, або у повідомленні у месенджері, то спочатку ви берете, не відкриваєте це, наводите курсор на це, на цей URL, правою кнопкою миші натискаєте «Скопіювати», заходите на сайт virustotal.com, де зібрано більше 60 усіх існуючих антивірусів, вставляєте це посилання туди, протягом хвилини Virustotal все перевірить. Якщо буде нуль, значить тоді можете відкривати цей сайт і дивитися, і уважно дивитися, що на ньому є. Також на сайті Кіберполіції України є розділ «Stop Fraud». Тут ви можете перевірити номер телефону, банківську карту та посилання на сумнівний сайт. Не виключено, що правоохоронці вже внесли шахраїв до бази. А тепер наступний крок перевірки сайту. Про безпечність з'єднання з тим чи іншим ресурсом може свідчити значок замочку, кажуть експерти. Зазвичай його можна побачити біля назви сайта зліва чи справа, в залежності від того, яким браузером ви користуєтеся. Замочок – це така собі посвідка про шифрування даних, тобто що інформація, якою ви обмінюєтеся з сайтом, скоріше за все залишиться конфіденційною. Адже передача відбувається за захищеним протоколом. Нині стандартом безпеки вважається розширення протоколу HTTPS, зауважують фахівці. S – це шифрований, означає. Використовується SSL TLS шифрування, і про це свідчить отакий замочок. Якщо він розімкнутий, то значить HTTPS не підтримується, так? І з'єднання не є безпечним. А якщо це зелений замочок і він закритий біля назви сайту, або може зліва, або ж справа, у залежності від браузера. І це означає, що використовується шифрований доступ до сайту. Зазвичай на сайтах шахраїв немає замочку, адже щоб його отримати, потрібно пройти певну процедуру верифікації, кажуть фахівці. Утім, трапляється і таке, що аферисти купують сертифікати, що мають засвідчувати захищеність ресурсу на чорному ринку. Тож у будь-якому разі пильнуйте. Крім того, експерти радять перевіряти інтернет-ресурси у реєстрі доменних імен. Набираєте назву сайта в пошуковому рядку, далі тиснете на значок «Who is?». У спливаючому віконці вам видасть інформацію про домен та його власника. Особливу увагу зверніть на рядок «Created». Якщо сумнівний сайт, створений нещодавно, це привід насторожитися. Так, у 2018 році за кілька
кілька місяців до концерту популярного американського гурту Imagine Dragons в Україні шахраї створили фейковий сайт e-ticket.in.ua, що позиціонував себе як оператор з продажу квитків. Тоді злочинці ошукали майже 2000 фанатів. Ще одне правило безпечного інтернет-банкінгу – не проводити платіжні операції у відкритій, незахищеній мережі Wi-Fi, кажуть експерти. Інакше завжди існує ризик, що кіберзлочинець перехопить ваш трафік. Насамперед, це стосується тих випадків, коли ви зависаєте на сайтах, що не підтримують захищений HTTPS-протокол, зауважують фахівці. Якщо ви заходите на Google, на Gmail, там, чи якісь такі популярні ресурси, там, Apple.com, які, вони точно використовують шифрування, так? І цей трафік на цей сайт неможливо перехопити, або вкрай складно це зробити. Але якщо ви ходите на якісь інші ресурси, де немає цього шифрування, то цей трафік можна перехопити і, відповідно, перехопити якусь приватну інформацію. Наостанок прості та від того не менш корисні правила безпечного онлайн-банкінгу. Підключіть SMS-сповіщення про ваші платіжні операції та встановіть ліміти на використання карток. А ще краще – мати окрему картку виключно для інтернет-покупок, на якій лежатиме якась невелика сума грошей. У кіберполіції також радять зберігати всі банківські квитанції, так у разі інцидентів матимете шанс на повернення грошей. І пам'ятайте, злочинці часто користуються нашою неуважністю та легковажністю, тож не дайте їм шансу. Перша ознака аристократичності – це вишуканий смак. Друзі, знаєте, що особисто мене непокоїть? Я вам зараз розповім. Дивіться, якщо роздивлятися статистику в Україні по коронавірусу, то здається, що, ну, по-перше, в Україні пандемія йде на спад, тому що останні тижні ми реєструємо рекордно низьку кількість нових захворюваних на COVID-19. Тим часом в Європі кількість захворюваних лише зростає. І виникає питання, а що не так? Можливо, ми якось неправильно рахуємо, можливо, щось не так з українською статистикою. І такі самі питання виникли у нашій Роксолани Влог, і вона вирішила знайти на них відповіді. Тож, дивимось. Франція – 19 тисяч нових хворих на COVID-19 за добу. Великобританія – 12 тисяч. Італія – 10. Україна – трохи більше 3 тисяч нових хворих за добу. То невже поки у Західній Європі вірус продовжує лютувати, з України коронавірус відступає? Не зовсім. Покращення справді є. Але це не означає, що COVID здався. Чому така низька кількість захворюваності? Вона насправді знизилась, але не дуже, і ще пов'язано з тим, що ми вже звикли, наше суспільство, українське суспільство, звикло жити в умовах COVID-19. І багато людей вже знають, які перші симптоми, коли є сенс бігти до лікаря. То чи можна вважати цю статистику реалістичною і чи дає вона надії на спад пандемії в Україні? Є ще одна складова, яка, на жаль, не дуже втішна для нас, це те, що зменшилась кількість тестувань. Справа не в імунній системі, справа якраз, скоріш за все, мені здається, в меншій діагностиці, в тому, що ми не настільки широко, як це роблять європейці, шукаємо цей ковід. Власне, на думку експертів, зменшення нових випадків зараження напряму пов'язане із зменшенням обсягів тестування. Причому причини, через які люди не тестуються, також можуть бути різні. Від самопочуття до фінансового становища. Всім відома вартість ПЛР-тесту, всім відома вартість ІФА. І вони кажуть, я вже по клінічній картині, я розумію, що мова йде про ковід. І людині немає сенсу додатково витрачати 500, 700 чи 1000 гривень,
лише для того, щоб 100% впевнитись, що це саме цей вірус. І це я чую серед киян, коли все ж таки рівень доходу в киян більший. А знаючи велику когорту пацієнтів на периферії, які просто фінансово не спроможні це зробити. Однак, якщо кількість нових хворих в статистиці суттєво зменшилась, то реальна картина в лікарнях не дуже. Саме кількість хворих на ковід у лікарнях значно більше нам говорить про стан епідемії в Україні, ніж дані Мінохорони здоров'я. Більше стало важких хворих, і ми це відчуваємо. Незважаючи на те, що хворих взагалі в цілому поступає менше до нас, госпіталізується, реанімаційне відділення, яке в нас розраховано на 14 ліжок, воно все заповнене хворими і не зменшується, навпаки, збільшується кількість. І ще один рядок зі щоденної статистики від МОЗ – кількість пацієнтів, які не змогли впоратись з коронавірусною інфекцією і померли. Незважаючи на те, що ми все ж таки вже маємо якісь досвід лікування і відчуваємо більше цих хворих і використовуємо все те, що лікування, те, що використовує весь світ, намагаємося. Все ж таки хворі деякі помирають, на жаль. От, і таких хворих не зменшується. На жаль, до речі, були в нас і повторні випадки вже захворювання. Причому це був лікар, який і от зараз поступила на те, що хвора, яка вже перехворіла 3 місяці назад, і зараз повторно поступає до нас. І повторні випадки, ті випадки, які були у нас, повторного зараження, захворювання, вони більш важко протікають, ніж в первинні випадки. І зрештою, кількість тих, хто одужав – це ще одна цифра, яку можуть помилково сприймати як ознаку того, що пандемія йде на спад. Останнім часом у щоденній статистиці кількість тих, хто вилікувався, може вдвічі перевищувати кількість нових інфікованих. Але це якраз зовсім не означає, що рівень захворюваності впав. І зрештою, експерти кажуть, що навіть усіх виписаних з лікарень із негативним ковід-тестом важко назвати людьми, які одужали. Ми забуваємо про те, і зараз весь світ, всі світові пульмонологи, торакальні хірурги, інфекціоністи, фахівці інших медичних галузей говорять про те, що одужання от такого, як нам би хотілося, на жаль, не буває. І величезний відсоток пацієнтів, які перенесли COVID-19, які вже були в стаціонарі, вони мають ще такий здоровенний коронавірусний шлейф. Цілу низку проблем, які з цим пов'язані. І з боку нервової системи, і з боку легень, і з боку серця, ниркова система. Тобто цілий ряд проблем, які в них накопичуються. Згідно з офіційною статистикою, загалом в Україні перехворіли на COVID-19 1 250 000 людей. Однак експерти впевнені, ця цифра має бути значно вищою. Адже чимало українців перенесли коронавірус як звичайний грип із незначним підвищенням температури, але без ускладнень або ж взагалі безсимптомно. Відтак вони не робили ПЛР-тестування, тому не потрапили в офіційну статистику. Це не точна цифра, і вона дуже далека від тої, яка є насправді. Це абсолютно пояснюється тим, про те, що я говорила на початку, що більшість людей взагалі не звертається навіть до сімейного лікаря. Навіть ті хворі важкі, частина важких хворих, які поступають до нас вже в такому занедбаному стані, вони дуже довго лікувалися вдома. Тому цю цифру, яку нам дають, можна помножити мінімум на 2, я думаю, а то й більше. Але якщо перехворіло справді так багато людей, то чи можемо ми почати говорити про формування в українців колективного імунітету? Все ж таки багато дуже перехворіло і імунітет є, але наскільки він буде потужний і як довго він буде триматися, це важко сказати, тому що є люди, які не перехворіли, взагалі в них імунітет не сформувався, не виділяються антитіла. Є люди, які перехворіли, в них були високі титри антитіла, потім вони зникли. Є такі, що тримаються у кожного по-різному, тому важко сказати, наскільки це імунітет, наскільки він буде потужний і наскільки він буде довгий. Зрештою, увесь світ в боротьбі з коронавірусною інфекцією покладає надії на вакцинацію. Якою вона буде в Україні, до кінця не зрозуміло. А поки що, навіть попри те, що медики говорять, хоч і не про значний, але спад інфікування, кожному з нас слід берегти себе і своїх рідних. Адже навіть офіційна статистика має свої сліпі зони і може бути далекою від реальності.
Друзі, ну а я вам хочу нагадати, що у нас продовжується конкурс до Дня усіх закоханих, і до кінця тижня ви маєте нагоду виграти набори асорті та ювелірні прикраси від нашого спонсору показу торгової марки Річард. Умови прості: поставити лайк Facebook-сторінці ранку у Великому місті, виконати додаткові умови, відповідати на питання у коментарях під постом. Ну і все, чекати результатів. Ми вам бажаємо удачі. І продовжимо наш ранок після фактів та реклами. Обов'язково дочекайтеся. Друзі, кажемо доброго ранку всім, хто ще не прокинувся і приєднався до нас. У нас триває ранок у Великому місті, і ми продовжуємо ділитися з вами найактуальнішими новинами. До речі, Паш, ти знаєш, як правильно потрібно розмішувати ложечкою чай у чашці? Щоб ти, напевно, по колу, як правило, це робиш, як і більшість. А правильно треба знизу до гори для того, щоб не створювати зайвого шуму. Отак розмішують справжні англійці поціновувачі чаю. Знаєш, я тобі відверто скажу, іноді додатковий шум зайвим не буває. Ось, наприклад, Росія, вона каже, що нібито дуже ефективно бореться з коронавірусом. І якщо вірити офіційній статистиці, то там наче порівняно невелика захворюваність і низька смертність, але є одне але. Є така статистика, яка спростовує усі ці розмови Кремля. І саме про цю статистику розповідатиме наш Костянтин Гнатчук у своїй авторській рубриці «Ото таке». Від самого початку пандемії коронавірусної інфекції Росія намагалася приховати реальну картину захворюваності. Для Кремля медицина – це не менший інструмент пропаганди, ніж культура чи спорт. Тому, що б не відбувалося в країні, публічно влада заявляє, що у них захворюваність найнижча, боротьба з епідемією найефективніша, а смертність – мізерна. І справді, якщо вірити офіційним даним, то станом на початок лютого в Росії від коронавірусу померли трохи більше 76 тисяч хворих. Це приблизно 530 людей на 1 мільйон населення. Для порівняння, в США близько 1430 смертей на мільйон американців, тобто майже втричі більше. Пропагандисти не можуть натішитись. Це тріумфальна перемога російської медицини над клятим Заходом. Але є одне але. Проблема брехні, особливо в масштабах цілої держави, у тому, що вона має бути тотальною. Однак відстежити усі фактори неможливо. Все одно правда вирветься на поверхню. Так і з ковідною статистикою в Росії. 8 лютого там опублікували дані смертності за 2020 рік. За десятки років збору даних статистики доволі точно знають, скільки в середньому в країні помирають людей протягом року. Від хвороб, нещасних випадків чи від старості. Враховують навіть щорічну міграцію у та із країни. Якщо смертей більше, ніж передбачила статистика, це називається надлишковою смертністю. Саме на цей показник і звернули увагу журналісти. За 2020 рік надлишкова смертність у Росії склала майже 360 тисяч. Звісно, надлишкову смертність можна пояснити не тільки коронавірусом. Наприклад, через те, що основні зусилля медиків були кинуті на подолання епідемії, деякі люди з іншими хворобами могли і не отримати належної допомоги. Однак, якщо від цифри статистики відняти офіційні дані смертності саме від коронавірусу, то вийде, що невідомо з яких причин в Росії померло 280 тисяч людей. Тобто без якихось логічних пояснень вимерло населення цілого обласного центру. Однак експерти змогли дати пояснення аномальній надлишковій смертності. Вони проаналізували інформацію про причини смертей у тих регіонах Росії, де ці дані вказували більш-менш об'єктивно. Наприклад, дані Департаменту охорони здоров'я Москви. Так от, експерти дійшли висновку, що від 90 до 100% надлишкових смертей викликані саме коронавірусом. Якщо перерахувати цифри, то вийде, що рівень смертності від COVID-19 в Росії не 530, а майже 2480 жертв на мільйон населення. Це означає, що в Росії найбільша в світі смертність від епідемії коронавірусної інфекції.
Але чому в Росії склалась така катастрофічна ситуація? Експерти вказують, що під час першої хвилі епідемії хвороба найбільше циркулювала у певних регіонах серед обмежених груп населення. Наприклад, серед медиків. Однак економічні наслідки карантину виявилися досить болісними. І уряд вирішив скасувати практично всі карантинні заходи. Після цього вірус став вільно поширюватись країною. Та головними чинниками швидкого наростання епідемії стали референдум за поправки до Конституції, ініційований Кремлем, закінчення сезону відпусток та початок навчального року. І все це за відсутності адекватних обмежувальних заходів. В результаті з того часу захворюваність в Росії постійно росте. Навіть початок вакцинації доморощеною вакциною «Спутнік V» не виправив ситуацію. Однак пропаганда для Кремля важливіша за життя людей. Замість того, щоб терміново вводити жорсткі обмеження, як це зробили в Європі, в Росії навіть починають поступово скасовувати обов'язкове використання масок. Що ж, справді тріумфальна перемога над здоровим глуздом. Ото таке. Запорука гарного дня – це традиційний сніданок та ранок у великому місті. Друзі, гірськолижник у 87, пенсіонер з Черкас, увійшов до книги рекордів України за те, що за 6,5 годин проїхав на лижах 32 спуски, при цьому, що були і найскладніші траси, які називають чорними, а найцікавіший той факт, що розпочав він свою гірськолижну кар'єру у 79 років. Ось такий от активний чоловік, а зрештою, що в таку погоду робити, тільки на лижах і кататися. Спонсор показу – торгова марка «Магнікор». Знижує ризик тромбозу. Друзі, ви знаєте, ну, в світовій політиці є приклади того, як люди в літньому віці вони відбудовують кар'єри, а хтось їх псує. Наприклад, Дональд Трамп. Але насправді він зіпсував відносини не тільки з політиками, а також з представниками кінобізнесу. Але все одно американський кінематограф без колишніх американських президентів не залишиться, тому що зараз, наприклад, знімає кіно Барак Обама і його дружина Мішель. А взагалі, чим займаються колишні американські президенти, розповідатиме наш міжнародний оглядач Юрій Мацарський. Дональд Трамп стал фигурантом не только расследования Сената, по итогам которого ему может грозить импичмент и пожизненный запрет на чиновничью работу. Деятели киноискусства тоже занялись выяснением роли экс-президента в организации масштабных беспорядков в Вашингтоне. И они имеют на это право, ведь Трамп – кинозвезда. Дональд Трамп активно снимался в кино и на телевидении, начиная с середины 80-х годов прошлого века. Обычно, кстати, он играл самого себя. Вот самый яркий пример – его эпизодическое появление в фильме «Один дома 2». А еще Трамп снимался в музыкальных клипах, телерекламе и даже вел собственное ток-шоу. Все это позволило ему вступить в гильдию киноактеров – негосударственное объединение работников экрана и журналистов, освещающих кинобизнес, созданное для защиты их интересов. Гильдия, например, следит за тем, чтобы кинокомпании оплачивали все переработки и начисляли премии за съемки в неурочное время. Руководство гильдии ведет переговоры с гигантами кино и телебизнеса, отстаивая права своих членов и нанимает опытных юристов в случае, если дело доходит до судов. Именно гильдия киноактеров стояла за организацией самой известной из забастовок в истории современного шоу-бизнеса. В 2016 году ее руководство призвало к бойкоту производителей компьютерных игр до тех пор, пока те не согласятся повысить зарплату актерам озвучки. Забастовка продлилась почти год и вынудила разработчиков пойти на уступки. Гильдия киноактеров также вручает свою премию и выплачивает пенсии тем, кто уже не может работать в большом бизнесе. Взамен от членов гильдии требуются регулярные взносы, уважение к коллегам и строгое соблюдение законов США. Тех, кто не выполняет требований, исключают.
Несколько дней назад руководство гильдии решило заняться расследованием действий Дональда Трампа уже в самом конце его президентского срока. Коллеги Трампа по кинобизнесу посчитали, что он своими заявлениями мог спровоцировать штурм Капитолия, в котором погибло несколько человек, то есть, возможно, нарушил законы США. Кроме того, один из штурмующих написал на стене Капитолия призыв убивать журналистов. Журналисты, напомню, тоже часто являются членами гильдии, и такие призывы там расценивают как угрозу самим себе. Но Дональд Трамп не стал дожидаться заседания, на котором должна была рассматриваться его судьба, и сам объявил о выходе из гильдии. В своем письме, направленном уже бывшим коллегам, Трамп обвинил их в том, что они никогда не защищали его от нападок и назвал их бесполезными. Но от рассмотрения дела Трампа на заседании дисциплинарной комиссии гильдии это письмо не спасло. Там внимательно изучили выступления и заявления бывшего президента и пришли к выводу, что он действительно подстрекал людей к нарушению общественного порядка, чем создавал угрозу для жизни и благополучия многих американцев, включая и членов гильдии. По итогам заседания было принято решение навсегда запретить Трампу подавать заявление о повторном приеме в гильдию киноактеров. Это решение не запрещать Трампу сниматься в фильмах или сериалах. У гильдии просто нет права вводить такой запрет. Но телекомпаниям и киностудиям послан довольно-таки четкий сигнал. Бывший президент отныне нежелательное лицо на съемочной площадке, от работы с которым может отказаться любой из 160 тысяч действующих членов гильдии. Так что новые фильмы с участием Трампа-актера или Трампа-продюсера мы вряд ли увидим в ближайшее время. Зато в кинобизнесе обосновался другой экс-президент. Барак Обама и его жена Мишель сообщили, что принадлежащая им компания High Ground Productions работает сразу над 6 новыми проектами для платформы Netflix. Нас ждет фантастический фильм, полнометражная фэнтези, биография покорительницы Эвереста, семейная драма и 2 сериала, один из которых будет посвящен индейской резервации, а другой – национальным паркам США. В общем, вместо одного Трампа в кинобизнесе о себе обещают громко заявить сразу 2 Обам. Что ж, удачи им! Першого знака аристократичності – це вишуканий смак. Друзі, ми вже розповідали, що саме при Трампі, на жаль, Сполучені Штати стали очолювати цей сумний рейтинг країн, які більш всього втратили своїх громадян від коронавірусу. Щоб не повторити це, в Україні вже з понеділка, з 15 лютого, розпочинається вакцинація від COVID-19. І, скоріш за все, українці, які будуть отримувати вакцину від держави безкоштовно, вони не зможуть самостійно обирати препарат. Про це розповіли у Центрі громадського здоров'я. Все залежить від того, яка партія вакцини буде в Україні в наявності. І найбільша партія ліків очікується від британського виробника AstraZeneca. Це майже 4 мільйони доз. Тож групи, які підпадуть під AstraZeneca, будуть вакцинуватися тільки нею. Тож, якщо ви потрапили в групи ризику, приходите в державну поліклініку, отримуєте вакцину – яка є, то і вколять. Друзі, далі факти, а потім ми до вас повернемось. Друзі, вітаємо. Це «Ранок у великому місті». Ми продовжуємо. Важлива історія. Друзі, можливо, ви чули про дог-хантерів, людей, які полюють на собак, які калічать та вбивають насправді тварин. І, на жаль, таких випадків не стає менше. Попри навіть жорстке законодавство. Взагалі, що змушує людей знущатися над тваринами і як їх за це карають в Україні та за кордоном? Усі відповіді має наша Олена Огоновська у своїй авторській рубриці «Гаряча тема». На
на ці кадри моторошно дивитись. Нелюд у столичній багатоповерхівці жорстоко знущався з цуценяти. Він тримав тварину на повідку, лупцював ногами, потім викинув на вулицю і залишив на морозі. У поліції відкрили кримінальну справу. Шкуродеру загрожує покарання від штрафу до обмеження волі. У тому таки Києві живодер жорстоко розправився з цуценятами, бо ті йому набридли. Того дня зловмисник перебував в квартирі разом з братом та знайомою. Далі розпочалось справжнє звірство. Коли фігурант залишився один у кімнаті наодинці з тваринами, він задушив по черзі трьох тварин та ще одного цуценята вдарив рукою. Єдине цуценя, яке вижило, опинилось у ветеринарній лікарні з переломом хребта. Якщо вину зловмисника доведуть, то йому загрожує до 8 років за ґратами. І кількість таких звірств лише зростає, каже зоозахисниця Олександра Мезінова. До її притулку регулярно потрапляють замордовані тварини. У нас дуже багато після отравлення животних, у нас дуже багато животних попадає, які здіваються. У нас було животне, яке просто полоси вирізали її на спині. Такого дуже багато. На жаль, багато людей нині в Україні сприймають знущання над тваринами як норму, щось регулярне. І це бентежить. В будь-якому випадку живодери, тобто ця поведінка, яка є, вона є девіантною, тобто ненормальною. Девіації у нас, як правило, не бувають вродженими, вони бувають набутими. І це набуття означає, що була якась психотравмуюча подія у цій людини. За словами психолога, знущання над тваринами згодом може перерости в щось значно гірше. Наприклад, такі ж звірства, але вже щодо людей. І часто до цього призводить безкарність. Хоч законом і передбачена серйозна відповідальність за знущання над тваринами – від штрафу до 8 років у в'язниці. Ми бачимо розмежування між тим, що насправді написано на папері в законі, і між тим, що відбувається на прикладах в реальному житті. Навіть якщо будуть зібрані всі докази, справа буде направлена в суд, ніхто не дає гарантії того, що буде саме обвинувальний вирок щодо цієї особи. Часто скалічену тварину навіть не направляють на експертизу, тому її кривдника не притягують до відповідальності, а розслідування і зовсім не розпочинають або ж затягують. Варто згадати резонансну історію з собакою Ромашкою, якій проломили череп майже 3 роки тому. Півроку тому вона померла від подальших ускладнень. Людина до сих пір не отримала вирок і періодично оголошуються суди. У багатьох випадках суди обходяться невеликими штрафами. Щоправда, останнім часом динаміка, за словами адвоката Христини Людкевич, досить позитивна. У 2020 році винесли значно більше жорстких вироків, ніж, наприклад, у 2016-му. Крім того, у Верховній Раді є законопроект, який не лише посилює відповідальність за звірства над тваринами, а й розмежовує поняття тілесне ушкодження тварини та каліцтво. Дуже важке розмежування, і його насправді в законодавстві немає. Да? Зараз щодо притягнення до кримінальної відповідальності. Буде якесь розмежування щодо взагалі оцих понять. І дасть змогу притягувати тих, хто вчиняє все ж таки кримінальне правопорушення, притягати їх згідно кримінального кодексу, а не адміністративного. У той же час за кордоном покарання значно суворіші. У країнах Європи, Австрії, Німеччині, наприклад, якщо людина викинула тварину на вулицю, їй загрожує штраф – кілька тисяч євро. А в одному зі штатів Індії за вбивство корови запровадили довічне позбавлення волі. Жорсткі покарання і в Сполучених Штатах Америки. В одному з штатів, я знаю, що существує дуже серйозна відповідальність. І от недавно буквально мужчину, ну, вот это было пару лет назад, мужчину осудили за жестокое обращение с животным на 20 лет. Ну, то есть это очень приличный срок. У нас же поки потрібно працювати над тим, щоб ці справи хоча б брались розслідувати. Живодерів потрібно карати, адже коли знущання над тваринами – це норма, то нормою може стати й знущання над людьми. Смачненьке ще не зіпсувало жодного ранку. Друзі, спецслужби знають, як розв'язати язика будь-якому шпигуну. Існує доволі такий відомий метод, називається він сироватка правди. Мовляв, один укол і людина розкаже усі таємниці. Але чи насправді ця сироватка така ефективна? Розкажемо у рубриці «Шпигунські історії». Давайте подивимось просто зараз.
1985 рік. КДБ СРСР допитує Олега Гордієвського. Його підозрюють у зраді на користь Британії. Він мовчить, тому КДБшники йдуть на вимушений крок. Гордієвському вводять сироватку правди. Та підозрюваний не перестає стверджувати, що не працює на британців. КДБшники вимушені його відпустити. Однак згодом Гордієвський таки тікає з СРСР до Британії та визнає, що роками працював подвійним агентом. Але як так вийшло? Чому сироватка правди, яка може будь-кому розв'язати язика, не спрацювала? Сироватку правди винайшли буквально випадково на початку 20-го століття. Сталося це завдяки сільському лікарю Роберту Хаусу. Він вводив вагітним жінкам суміш препаратів скополаміну та морфіну. Цей коктейль мав працювати як анестезія під час пологів. Вагітні при цьому перебували ніби у сутінковому сні. Якось Роберт Хаус помітив ще один несподіваний ефект. Під дією препаратів жінка відповідала на питання, які він ставив її чоловікові. Причому відповідала правильно. Потім він перевірив цей ефект на інших жінках, і вони так само відповідали правду на його питання. Доктор вирішив продовжити експерименти. Роберт Хаус почав робити досліди на тюремних в'язнях та прийшов до висновку, що під впливом препаратів вони говорили тільки правду. Згідно його теорії, люди настільки розслаблялися, що просто фізично не могли напружити свідомість, щоб збрехати. Газети, дізнавшись про експеримент, швидко підхопили нову сенсацію та назвали винахід Хауса «сироваткою правди». Експерименти Роберта Хауса викликали обурення та жорстку критику науковців. По-перше, суміш скополаміну з морфіном не годиться для анестезії. Жінки все одно відчували весь біль під час пологів. Вони лише забували про нього на деякий час через побічний ефект ліків. По-друге, експеримент сільського лікаря без протоколів та наукового дослідження не витримував жодної критики. Довести, що в'язні казали тільки правду, було практично неможливо. Але на цьому пошуки сироватки правди не закінчили. У 30-х роках минулого століття з'явився той самий препарат, який ми бачили у фільмах про шпигунів. Це теопентал натрію – барбітурат ультракороткої дії. Цей препарат, так би мовити, вимикав людину за 30 секунд і використовувався для анестезії. Так, після Другої світової війни препарат давали пацієнтам для лікування посттравматичних розладів, таких як шок чи втрата пам'яті. Людина сильно розслаблялася та краще йшла на контакт з лікарем. Це назвали наркоаналізом. Але лікарі помітили побічний ефект. Пацієнти розповідали те, чого б ніколи не сказали, якби їм не ввели препарат. Поліція та спецслужби швидко зрозуміли потенціал теопенталу натрію та взяли його на озброєння. Правоохоронці почали використовувати професійний наркоаналіз для викриття злочинів, а спецслужби – для допитів шпигунів. У фільмах ми звикли бачити, як з баночки набирають якусь рідину у шприц, а потім вприскують в людину. Насправді ж процедура використання препарату доволі складна, оскільки різна концентрація може як розслабити, так і вбити людину. Для наркоаналізу спочатку визначали дозу, враховуючи зріст, вагу та вік людини. Після введення препарату людині задавали навідні питання та аналізували відповіді. Але навіть після цього піддослідний не розкривав усі секрети. Відповіді під препаратом були не більше, ніж полуправдою, змішаною із наркотичними галюцинаціями та звичайним маренням. Використати у суді свідчення, дані підозрюваними під дією сироватки правди, було вкрай важко. Такі випадки були поодинокими. Наприклад, якщо йшлося про схований пістолет, який поліція потім знаходила на тому місці, де сказала людина під час наркоаналізу. Але здебільшого судді вважали цей метод неетичним, а слова під впливом наркотиків не приймалися як доказ провини. Та попри це поліція та спецслужби продовжували використовувати сироватку правди у своїх цілях. У 1954 році психіатр Джон Макдональд випустив наукову роботу, де розібрав наркоаналіз. Він спростував ефективність цього методу. Макдональд проаналізував відповіді тих, кого допитували за допомогою теопенталу натрію, та порівняв із результатами розслідувань. Він дійшов висновку, що серед тих, хто зізнався під дією сироватки правди, є ті, хто справді скоїв злочин, так і невинні. У той же час є злочинці, які не зізналися під час наркоаналізу. Також він довів, що під дією сироватки правди під дослідами легше маніпулювати. І якщо певним чином задавати питання, людина може зізнатися у тому, чого не робила.
пізніше ефективність тіопенталу натрію та похідних препаратів спростували науковці у десятках досліджень. Вони довели, сироватки правди не існує. Якби про це у 85-му знали у КДБ, можливо, тоді б вони не упустили шпигуна Олега Гордієвського. Але про це іншим разом. Далі буде. Ми у шапці. Друзі, я знайшов виправдання своєї любові до сну. Виявляється, наша імунна система краще працює вночі, коли ми спимо. Тобто навіть одна ніч безсоння може суттєво послабити наш імунітет. Тож, бережемо себе та свій сон. Спонсор показу – торгова марка «Ортомол». Друзі, а в мене для вас, на жаль, невтішна новина. Напередодні апеляційний суд Києва відхилив скаргу адвоката Андрія Ріфмайстера Антоненка і відмовився змінювати йому запобіжний захід. Я лише нагадаю, що МВС чомусь підозрює, що нашого колегу Павла Шеремета вбили військові та волонтери. Йдеться про Юлію Кузьменко, Яну Дугарь та Андрія Антоненка. Юлія Кузьменка зараз перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Яна Дугарь на особистих зобов'язаннях перед судом, а Андрій Ріфмайстер Антоненко, і він перебуває за ґратами. І неодноразово відомі люди, народні депутати, вони пропонували суду взяти його на поруки під особисте зобов'язання. Але ж суд раз за разом залишає його під вартою. Він там знаходиться в СІЗО вже з грудня 2019 року. І насправді у багатьох виникають багато питань з приводу тих доказів, які пропонують нам МВС. Більш того, раніше офіцер білоруських спецслужб, він в Україні давав показання з приводу того, що саме Олександр Лукашенко міг був причетний до замовлення вбивства Павла Шеремета. І в цьому сенсі, насправді, ці троє виглядають як цапи відбувайло. Друзі, далі реклама, після якої ми до вас повернемось. Друзі, вітаємо. Це «Ранок у Великому місті». Ми продовжуємо. І ти ж пам'ятаєш, що в неділю це день усіх закоханих. Не нагадую, не нагадую. Я ще не готовий до цього дня. До речі, ти знав, що саме 14 лютого вважається одним з найпопулярніших днів у році, коли люди роблять пропозиції? Паш, тільки не кажи, що ти не думав одружитися. Ні, поки що ні, просто цікавий факт. Друзі, будемо зараз розповідати вам про інші цікаві факти, зокрема, про один з брендів, який народився з фірмової клітинки, а отримав популярність у всьому світі – Burberry. Його вдягала навіть Одрі Хепберн і Френк Сінатра. Навіщо компанія спалила одяг на мільйони фунтів? І взагалі, про історію цього бренду просто зараз у нашому наступному сюжеті. Через що відомий модний бренд ледь не втратив усі свої гроші і зараз близький до банкрутства. Як класичне англійське пальто перетворилося на тренд всесвітньої моди і чому речі компанії Burberry ледь не стали дешевим мотлохом у секонд-хендах? Дивіться у бізнес-історіях. Справжньою еврикою для компанії стало винайдення Томасом Бьорбері у 1879 році у Лондоні супертканини під назвою «Габардин» – стійкої до води, дихаючої і жаростійкої. Вже з початку ХХ століття її почали використовувати в експедиціях до Південного полюсу, Антарктиди і Евересту. А в часи Першої світової війни у водонепроникні плащі вдягли всю британську армію. Солдатська форма, а де Burberry з подіумів. Насправді, люксовим бренд став лише у 1950-х, коли на екранах в їхньому одязі почали з'являтися Френк Сінатра, Хамфрі Богарт і Одрі Хепберн. Це відкрило компанії справжню дорогу до зірок.
Компанію Бербері було засновано у 1856 році в Лондоні. Має в штаті 10 тисяч робітників. Виготовляє одяг, вироби зі шкіри, взуття, модні аксесуари, окуляри, парфумерію і косметику. Візитівкою модного дому став клітчатий принт, який у 1920-х наносили на підкладку речей. На 2020 рік загальний прибуток компанії склав 2,6 мільярди фунтів стерлінгів. Будинок моди входить до топ-100 найбільш дорогих брендів світу. До 1970-х речі від Бербері виправдовували свою люксовість на подіумах, поки модний дім не підписав договір з японською компанією Міцуї, надавши їй ліцензію на виробництво і продаж продукції під брендом Бербері для японського ринку. Це рішення ледь не вартувало компанії репутацію. Вже у середині 90-х на Далекий Схід припадало 75% незбалансованих продажів Бербері. А у 1997-му під час азіатської фінансової кризи оцінені товари під лейблем Бербері почали потрапляти у роздрібні магазини Європи. Бренд втрачав репутацію на очах. Такий сірий ринок може тільки робити цифри, показувати продажі, але шкодить бренду і його іміджу. Постраждали всі люксові бренди, утім лише деякі так сильно, як Бербері. Співпрацю з Японією і Китаєм було зупинено. І це дало результати. У 1997 році вартість компанії оцінювалася у 360 мільйонів доларів. За 7 років ця цифра збільшилася майже у 10 разів – до 3,4 мільярди доларів. У 2018-му на Бербері обрушився скандал і осуд громадськості. У своєму річному фінансовому звіті модний дім вказав, що за рік спалив сумок, одягу і інших своїх товарів на 28 мільйонів фунтів стерлінгів, а у період з 2013 по 2018 на 90 мільйонів. Грінпіс одразу звинуватив бренд у неповазі до природних ресурсів, які використовуються при виробництві, пише BBC. А користувачі соціальних мереж обурювалися. Краще ці речі віддати нужденним. Навіщо компанія спалювала речі? Бербері виправдовувалася тим, що робить все для екологічної переробки продукції. І обґрунтовувала свої дії тим, що якщо їхні речі будуть продаватися за низькою ціною, бренд втратить ексклюзивність і понесе більші збитки, ніж їхнє знищення. Сучасна розкіш означає соціально-екологічну відповідальність. Ми прагнемо застосовувати той же творчий підхід до всіх сфер Бербері, як і до наших продуктів. Вже через кілька місяців після хвилі невдоволення Бербері заявила, що перестане практикувати спалення топових речей і буде жертвувати одяг благодійним організаціям, таким як SmartWorks, яка надає одяг для співбесід безробітним жінкам, повідомив телеканал CNBC. Зараз стиль Бербері залишається одним з головних трендів. Утім, карантинні міри значно вдарили і по модному дому. Влітку 2020-го компанії довелося скоротити 500 співробітників і закрити 10% своїх магазинів. Чистий прибуток у 2020-му фінансовому році склав 122 мільйони фунтів стерлінгів. При цьому продажі в останні тижні фінансового року впали на 80%. Початок 2021-го трішки поліпшив ситуацію, надавши модному дому надію на скоріше повернення до стабільності і ще більшої популярності. Маленькі ідеї великого міста. Друзі, тепер від колекторів захищатиме закон. Це не означає, що вони відстануть взагалі, але мають діяти у чітких рамках. Не хамити, не погрожувати і обов'язково давати зворотній контакт. Важливу тему у своєму блозі розкриває наш танцюючий юрист та блогер Олександр Моргун. Давайте подивимося разом. Всім привіт! Ще зовсім трошки і колектори не зможуть вам надзвонювати по ночам, діставати всіх ваших родичів та
та сусідів, оскільки їхня діяльність буде чітко регламентована. Депутати Верховної Ради прийняли нарешті в першому читанні законопроект 4241 про захист боржників при врегулюванні простроченої заборгованості. Даний законопроект встановлює чіткі правила роботи колекторів, підконтрольність їхньої діяльності НАБУ та етику їхньої поведінки. А тепер давайте детальніше розберемось. Національний банк України тепер має такі повноваження. Він затверджує методику розрахунку загальної вартості кредиту для споживача та реальної річної процентної ставки. Друге, встановлює вимоги до колекторських компаній та їхньої діяльності при здійсненні ними врегулювання простроченої заборгованості. Третє, наглядає за додержанням колекторами законодавства про захист прав споживачів фінансових послуг, в тому числі вимог до їхньої етичної поведінки. Четверте, контролює дотримання законодавства про рекламу у сфері споживчого кредитування. Також закріплене ваше право як споживача на звернення до НАБУ у разі порушення колекторською компанією чинного законодавства, в тому числі порушення нею вимог до взаємодії зі споживачем при врегулюванні заборгованості. Важливо, кредитодавець не має права взагалі залучати колекторську компанію для врегулювання простроченої заборгованості, якщо умовами договору про споживчий кредит дане право не передбачено. Як тепер колектори мають спілкуватись з боржниками, щоб не вийти за рамки етичної поведінки? Взаємодія колектора зі споживачем може відбуватись шляхом безпосередньої взаємодії, як телефонні та відеопереговори або особисті зустрічі. Друге, надсилання текстових та голосових повідомлень навіть через засоби телекомунікації з використанням програмного забезпечення. Третє, надсилання поштових відправлень за місцем проживання або навіть за місцем роботи фізичної особи, але виключно з позначкою «вручити особисто». Під час першої взаємодії зі споживачем колекторська компанія зобов'язана повідомити найменування кредитора та своє найменування і адресу для подальшого листування. Також прізвище, ім'я та по батькові особи, яка з вами спілкується. Третє, правову підставу, чому вони до вас дзвонять. Четверте, розмір конкретної простроченої заборгованості. Колекторській компанії суворо забороняється здійснювати дії, що посягають на права, свободи та власність споживача, його життя, здоров'я, честь і гідність та ділову репутацію, зокрема використовувати погрози та шантаж, комунікувати зі споживача в період з 8 вечора до 8 ранку, комунікувати більше 2 разів на добу, це заборонено, приховувати інформацію про номер контактного телефону, з якого колекторська компанія вам дзвонить. Використовувати функцію автоматичного додзвону до споживача протягом ніж 60 хвилин на добу. А також будь-яким чином заборонено повідомляти третіх осіб, які є не сторонами договору, про вашу заборгованість. Не можна вимагати від близьких осіб споживача прийняти на себе зобов'язання щодо простроченої заборгованості, тільки якщо інше не передбачено самим договором або законом. На завершення хочу вам сказати, дійсно, раніше діяльність колекторів більше виглядала на якийсь шантаж та погрози якихось рекетирів. Але тепер їхня діяльність буде чітко регламентована і на них розповсюджуються правила також і етичної поведінки, за якими суворо наглядатиме НАБУ. Тож, якщо ви берете кредит, старайтеся вчасно виплачувати всі відсотки та основну суму. Гарного дня!
ідеї великого міста. Друзі, а ви знали, що на Тайвані діти починають вивчати англійську з 3 років? Її викладають майже в усіх дитячих садочках острову. І більше про те, як влаштована освіта в цій країні, розповідатиме наша співвітчизниця, яка живе саме на Тайвані. Рубрика «Емігранти» у нас на черзі. Знайомтеся, це українка Яна, яка для еміграції обрала дуже незвичне і екзотичне місце. Привіт, Україна! Мене звуть Яна, і я українка, яка проживає за кордоном, а саме я проживаю на Тайвані. Чому я проживаю на Тайвані? Це дуже просто, тому що я заміжня за тайванцем. Україно-тайванська лавсторі почалася не в Україні і не на Тайвані, а в третій країні – у В'єтнамі. Познайомилися по роботі, а потім мій чоловік забрав мене до Тайваню, де я вже народила 2 діток. Сьогодні Яна розкаже про спеціальні центри, які доглядають за немовлятами, поки батьки працюють, про автобуси, які розвозять дітей по домівках після садочку, та про місцевих школярів, які повертаються о 9-й вечора після школи та гуртків. Не всі батьки хочуть і можуть сидіти в декреті. Якщо у нас ці питання здебільшого вирішуються силами бабусь, дідусів або нянь, то на Тайвані є ще і спеціальні центри, які у разі потреби візьмуть на себе всі клопоти, доки батьки немовлят гроші заробляють. Свої послуги такі центри оцінюють в середньому у $500 на місяць. На Тайвані взагалі віддати діток на догляд можна прямо з нуля. Є спеціальні центри, які доглядають дітей від народження до 2 років. Потім з 2 до 3 років є підготовчі, можна сказати, курси перед дитячим садочком, а вже в 3 роки віддають діток до дитячого садочку. На Тайвані, як і в Україні, є як приватні, так і державні дитячі садочки. Потрапити в останні дуже складно. Приймають вони в першу чергу дітей пільговиків, а всіх інших, якщо залишаються місця. Державні садочки платні, ціни стартують від $220 на місяць. Приватні вдвічі дорожчі – $500-550. Це звичайний, це не приватний дитячий садочок, це державний. Тут ресепшн, у всіх викладачів є така уніформа. Тут дітки, коли збираються вранці або чекають увечері, співають пісні. Є такий ліфт, тому що тут декілька поверхів. Там кухня, там також подвір'я. Якщо батьки не можуть забрати дитину, її привезуть. Розвозка дітей обходиться приблизно у $100 на місяць. Це додатково до щомісячної оплати садочку. Ось це авто, його є назва ВАВАЧ. Це спеціальний мікроавтобус, який розвозить діток після навчання по домам. Обов'язково є один водій та вчителька. Зараз 5-та година вечора, і ось стоїть одна вчителька, яка викликає дітей по прізвищу, коли їхні батьки приїхали за ними. У неї є мікрофон у руці, у кожного є такий рюкзак з емблемою цього дитячого садочку. Тайванські садочки комфортніші та сучасніші, ніж більшість українських. Тому українські дошкільнята мають право позаздрити тайванським. Однак, коли останні стають школярами, то приводів для заздрощів стає дещо менше. Тому що дітки навчаються майже до 4 годин, потім ніхто додому не повертається, йдуть у спеціальні центри, де або просто їм допомагають виконувати домашню роботу, або з англійською мовою, тобто якісь додаткові уроки беруть. Після цих уроків хто йде на музику, хто йде на спортивні секції і повертаються додому діти приблизно о 9-й годині. Яна каже, що далеко не всім дітям дається легко тайванський граніт науки. Як я бачила, вони ось приходять після школи, після 4 годин до цих центрів, вони 30 хвилин можуть поспати прямо на парті ось так от.
спеціальні центри, які рятують від декрету, недешеві садочки, які вчать декількарічних тайванців англійської, та школи, випускники яких, напевно, одні з найрозумніших в світі. Тайвань вкладається у найцінніше – у дітей. Чуття реальності. Його називають секс-символом сучасного українського кіно. Коли прокинувся знаменитим та коли планує підкорювати Голлівуд? Український актор Тарас Цимбалюк відверто поспілкувався із нашою чарівною Олександрою Кучеренко у рубриці «33 за 3». Давайте подивимось. Доброго ранку, я Олександра Кучеренко, і у мене є 33 запитання, на які сьогодні відповість Тарас Цимбалюк. Ми знаходимося в історичному місці, мистецькому арсеналі. А інтерв'ю з людьми, які творять історію, це і є справжнє мистецтво. Тарас Цимбалюк – український актор театру і кіно. Вперше на телеекранах з'явився у 2011 році. Отримав любов шанувальників, зігравши у фільмі «Чорний ворон», серіалах «Кріпосна», «Спіймати Кайдаша» та «Ростен покаже», другий сезон якого в ефірі ICTV вже з 16 лютого. 31 рік, неодружений. Тарасе, доброго ранку. Доброго ранку. Рада бачити тебе. Навзаєм. Вітаю тебе у проєкті «33 за 3». Знаєш правила? Ні. Тож я тобі розповім. У мене є 33 запитання, у тебе лише 3 хвилини, щоб встигнути на них відповісти. О, клас. Я ставлю таймер. Все, він пішов. Поїхали. Поїхали. Де і з ким ти сьогодні снідав? Сам, вдома. Як ласкаво тебе називає твоя дівчина? Тараска. Чого боявся в дитинстві? Собак. Коли ти відчув себе відомим? Коли підійшла дівчинка в метро, сказала, можна сфоткатися. А я дивлюся на неї, думаю, може, щось зробив не так. Ну, я не зрозумів, а вийшов там серіал зі мною перший. На кого зі світових акторів ти схожий? Кажуть, що на Крістіана Бейла. Опиши себе трьома словами. Високий актор з бородою. Як ставишся до того, що тебе називають секс-символом сучасного українського кіно? Не дуже. Мені здається, якийсь дівчачий статус. У новому сезоні серіалу «Ростен покаже» ти зіграв негативного героя. Так. Які спільні риси є у вас? Ну, не знаю. Мабуть, їх нема. Не схоже? Ну, він такий геть пацан намаханий. Ну, да. Том Круз чи Бред Піт? Бред Піт. Історична драма чи фантастичний бойовик? Хай буде бойовик. Якою була найекстремальніша зйомка у твоєму житті? Найекстремальніша зйомка, мабуть, де я копав могилу. Було мінус 10 на дворі, йшов дощ. От так. Кого мрієш зіграти? Супергероя в Марвелі. Що береш? Піти на кінопроби чи на романтичну вечерю? На кінопроби. Зіграти у повнометражному фільмі безкоштовно чи в музикальному кліпі за велике гонорар? Мабуть, все-таки у повнометражному фільмі. Безкоштовно. Да. Який проект приніс тобі найбільше грошей? «Спіймати Кайдаша». Скільки заробив? 1600, мабуть, 700. Що ти хотів собі купити, але не купив, бо дорого? Я хотів би купити собі ягуар. Скільки на місяць тобі приносять зйомки? 4, може, тисячі доларів, я не знаю, може, 5. Що купив на перші зароблені гроші в кіно? Я купив мамі Nokia слайдер такий. Були модні, рожевий. За 600 гривень. За яку свою роль тобі соромно? За більшість. Ну, навіть сімейні мелодрами, там, це з цього, що починав, ну, там, просто такий мрак. Чому погодився на зйомку у кліпі музикальної групи «Ленінград»? Вони знімають якісне кіно в кліпі, тому цікавий досвід, класне світло, класні, ну, всі департаменти на своїх містах. Це, ну, професійно, на мій погляд. Скільки разів тебе запрошували знятися у порно? Порно – ні, в еротичному фільмі один раз, ще коли навчався в школі. А, не погодився? Ой, в школі, в інституті. Ні, не погодився. А від 1 до 10, наскільки тобі комфортно зніматися оголеним? 8, хай буде. Угу. Про кого ти думаєш, коли цілуєш партнерку в кадрі? Такі питання, це просто жесть, я не знаю. Я не думаю. Чесно, я ні про кого не думаю. Коли востаннє тебе приривнувала твоя дівчина? Мабуть, в кліпі «Ленінград», наприклад. Угу, ну, дуже, там вже ці речі не дуже приємно дивитися, тому можна зрозуміти. Найсексуальніша актриса України? Ну, багато дівчат симпатичних нас є. Одну, одну назви. Ну, у нас хай буде, хай буде Ксюха Мішина. Улюблена частина жіночого тіла? Мабуть, шия. Оціни український кінематограф від 0 до 5. Десь 2. Коли в Голлівуд? Коли я перестану бути лінивим, тоді в Голлівуд. Про
продовжу фразу. У мене не виходить дубль, коли? Коли я не виспаний. Якби я не був актором, то? Був би лікарем. Після участі у танцювальному проєкті я зрозумів, що я хотів би знятися в танцювальному фільмі. Найбільше мене дратує, коли? Коли невиховані люди зустрічаються на моєму шляху. За 3 хвилини я можу? Поїсти, реально. Я швидко. А ще можеш таки встигнути відповісти на 33 запитання за 3 хвилини. Да. Я тобі дуже дякую, клас. Ти встиг. Я тобі будемо дякую. Дивитися, Ростин покаже із тобою з 16 лютого. На ICTV. На ICTV. Друзі, що цікаво коїться в Інстаграм, знає Тетяна Бровицька. Давайте подивимось це просто зараз. Чим хизуються зірки в своїх Інстаграм? Даша Астаф'єва. Ох і гаряча фотосесія відомої української фотомоделі та співачки з'явилась днями в Інстаграм і вже розбурхала всю мережу. Так Даша позувала київській фотографці, яка їй виклала ці знімки на своїй сторінці, чи то в боді, чи то в гольфі з сіточкою, в рукавицях, та засвітила свої гарні груди. Ну гарні ж, правда? Одним словом, мабуть, тільки лінивий не зайшов ще подивитись на такий витвір мистецтва із Астаф'євою. Широким планом. Ще яким широким! Куди поділось її розкішне довге волосся? Просто шокувала своїх прихильників популярна 51-річна американська акторка та співачка. Так нещодавно Лопес відзнялась для відомого глянцю із, ну, дуже короткою зачіскою. Невже підстриглась? А може все ж таки перука? Хоча й більшість все-таки в захваті від сміливості Дженніфер і закидують її компліментами під фото в Інстаграм. А ви що скажете, друзі? Яка Джейло вам більше до вподоби? Белла Хадід. Що за мішки під очима? Так вирішила розкритикувати хейтери днями одну з найбільш високооплачуваних моделей світу. Після того, як вона виклала в Інстаграм свої ранкові селфі в бікіні і без. Без макіяжу, друзі. Щось ти, Белочко, маєш втомлений вигляд, звернули увагу підписники Хадід в коментарях. І Белла дуже ввічливо відповіла їм. Цитую. Я тільки прокинулась, я прошу вибачення, що мої мішки під очима образили вас. Ой, хотіла б я подивитись на всіх цих хейтерів зранку, які вони принцеси з просоня. Леся Нікітюк. Уся така гламурна і з голим животом вирішила розчищати сніг відома українська телеведуча і поділилась з прихильниками в Інстаграм таким сонячним знімком. На цій пафосній хмельницькій ноті я йду відгортати сніг. Шановні, а де купити хорошу лопату? Підписала Леся, і як посипались там коментарі з порадами. А я б порадила від себе, як іти прибирати сніг, то якось тепліше одягатись. От цікаво, чи прибирала вона його взагалі? Ектор Хіменес Браво просто розчулив до сліз всіх в Інстаграм зворушливим відео зустрічі з мамою та родиною в аеропорту зірковий шеф-кухар, суддя Мастер-Шеф, який нарешті прилетів додому в Колумбію. Я всім бажаю відчути те, що я відчуваю цієї миті, а просто зараз можете розділити зі мною моє щастя, прокоментував Ектор. Коли будь-які слова зайві. А тепер рубрика «Ранок королівських традицій». Єлизавета Олександра Марія. Ні, я не перераховую імена всіх своїх знайомих. Саме так звучить повне ім'я королеви Єлизавети II. Існує така королівська традиція змінювати ім'я при коронації. Так ось Єлизавета II вирішила залишитись Єлизаветою. А ось її батько Георг VI став Георгом тільки після того, як одягнув корону. В житті його звали Альбертом. Чудове ім'я, як на мене. В дитинстві Лілібет, а виросла королева Єлизавета II. Нащо щось змінювати?
Друзі, за даними Synoptic.ua, у Києві сьогодні мінус 6, мінус 8, і тиме сніг, і впродовж дня він тільки посилюватиметься. Тому будьте обережні, одягайтесь тепло, а ми побачимось вже завтра. До зустрічі, па-па!